Я от про що, пане Криле, хочу з вами поговорити про те, якими проблемами для росіян може обернутися їхнє бажання розтягнути наші сили по лінії фронту. От вони зараз відкрили ще один на Харківському напрямку, але так видається, що ну не стало нині С-300, С-400 і загалом мають проблеми від того, як нам вдається вражати їх на їхній території. Я думаю, що ви також бачили це відео, яке сьогодні є у соціальних мережах. Так от, як вам видається, наскільки зараз для росіян ну, оті кадри, які вони бачать, і ті цифри, які вони бачать в зведеннях, що стосуються втрат і живої сили, і техніки, наскільки вони їх вражають, враховуючи, що далі буде більше, бо ми маємо тепер певні дозволи? Я вважаю, що вони не бачать цифр ніяких, це в них таємно, це підрив влади, підрив репутації, підрив авторитету армії та так званої спеціальної військової операції. Тому вважаю, що вони нічого не бачать, але правди не, ну, не сховаєш. І ми бачимо, які в них втрати великі. Сьогодні ОСВ «Хортиця» опублікувала свої дані по втраті ворогом і артсистем, і техніки, і особового складу. А «Хортиця» – це ж саме такі гарячіші напрямки. Це Харківщина, це Донеччина. Тобто там, де тривають найвеличні бої, я собі забрав цю інформацію, і на телеграм-каналі «Хортиці» вона є. Тому що так, ми бачимо новини, ну ви бачите новини, що ворог десь просувається, десь тиснуть погано, а наша команда не показала, якою ціною це йому встає. І ви бачите, що менше тисячі втрати особового складу в них вже немає за цей місяць. Має став рекордним по втратах. І це дуже важливо, тому що, по-перше, всі оці розповіді про те, що в них безкінечна кількість ресурсів, вони мобілізують, призовуть, наймуть, скільки потрібно, це брехня, це казка. Тому що ми бачимо, що з Тихоокеанського флоту вони перекидають 2000 особового складу на, мені здається, на Вугледар, тому що немає. Ці люди, ці російські військовослужбовці мали йти до Сирії. Тобто Сирію залишили без поповнення, кинули сюди, бо інших нема. Африканський корпус, який мав летіти до Африки, кинуто було на Харківщину, де його сточують поступово наші хлопці, тому що теж нема куди кидати. Звісно, вони можуть почати щось на Сумщині, можуть почати на Чернігівщині, можуть почати де завгодно, але ресурсів в них теж обмежено. Вони не можуть наступати дуже потужно на двох напрямках відразу, це ми зараз бачимо. Або Харківщина, або Донеччина, їм доводиться вибирати, де основний, де другорядний напрямок. Водночас, Криле, вони можуть нас атакувати з отаких РСЗВ, як С-300, С-400, зокрема Харківську область, враховуючи близькість до кордону. І те, що нам тепер трохи розв'язали руки, і ми маємо можливість знищувати такого типу установки, а це означає зменшити кількість обстрілів безпосередньо для Харківщини і обласного центру. Ну, чому не раніше, хочеться запитати, друзі, чому не раніше? Це дуже важливо, тому що С-300 знаходиться у повітрі, летить, ну, в польоті дуже невеликий час, дуже швидко летить, і збити її майже неможливо, ну, дуже важко. А знищити цю установку, доки вона на землі, доки вона виходить на позицію, значно краще, значно ефективніше. Тому так добре. Так і маємо працювати. Звісно, чому не раніше, ну це, мені здається, йшли дипломатичні перемовини, наскільки мені відомо, на середину липня намічали таке перемир'я. І тому Захід не поспішав, саме адміністрація Байдена не поспішала з цим дозволом, але перемир'я не вийшло, це вже відмінено. Я завтра десь після обіду дам матеріал у себе в телеграм-каналі, дам чому і як. Чому це зірвалося. І зараз росіяни обіцяють тиснути на інших ділянках фронту, нищити інфраструктуру України, хоча вони це і так роблять. А Захід дає нам дозволи на це, дає F-16, дає інші літаки радіолокаційної розвідки, тобто дає можливість бити по території Росії. Така гра мускулами, тому що зараз до переговорів сторони не мають компромісів. Дуже різні позиції. Росія вимагає таких поступок від нас і від Заходу, на які ані ми, ані Захід не підемо ніколи. Тому нам дають більше зброї, дають більше дозволів, щоб ми дотискали Росію, і ми будемо над цим працювати. Зупинитися по тій лінії фронту існуючої, яка є? Насправді на це Захід погодився б, зупинитися на цій лінії.
позначити перемір'я, і як Південна Корея та Північна зараз досі знаходяться в стані війни. Миру вони не підписали мирний договор, але це буде десятиріччя перемовин, це багатьох влаштовує. Але Росія вимагає підписати, признати міжнародним спільнотою і Україною до того ж, це кордонами Росії офіційно. На це ніхто не піде, бо це ящик Пандори, скринька Пандори така, якщо ми її відчинимо, то кожен захоче переглядати кордони зараз, а потім узаконити, як то кажуть, український термін, який, виявляється, працює в геополітиці. Там багато чого Росія вимагає, на що Захід не погоджується. І зараз перевага на нашому боці. Ну, і тут пригадуються слова Путіна, який казав, що треба створити санітарну зону, значить, по територіям, які на границі з Україною. Але тепер є нюанс. І тепер про буферну зону, так звану, говоримо ми. Коли говоримо про Харківщину, загалом наскільки це дійсно зараз дасть нам можливість і Харків захистити в тому числі. От це рішення, якого ми так довго чекали. Та нехай ми зараз маємо там дозвіл бити на 40 кілометрів, подекуди на різних ділянках там до 50, кажуть, дозволено. Але також гру тепер можна грати вдвох? Так, ті установки С-300, С-4, які знищені сьогодні та вчора, вони вже не будуть бити по Харкову. А сталося бити, нам насправді треба більша дистанція, більший радіус, на який можна бити ракетами, щоб знищувати в першу чергу авіабази та склади з фабами та ракетами. Бо це на нашому напрямку, тут на Часов'ярі, тут простіше. Вони кидають фаби з неба над Донецьком і запускають ракети звідти. Сьогодні прилітали і по Костянтинівці, мені здається, і кудись далі прилітала, фаби запускали. Ми над Донецьком можемо збивати ці літаки і збиваємо, і бити по всіх ракетних установках та складах. А ось по території Росії треба зрівняти з землею ті аеродроми, ті авіабази, ті літаки, що там. Це значно ефективніше, аніж намагатись перехопити їх у повітрі. Це дуже важливо. Я чекаю, що такий дозвіл буде. А наскільки це посилить наші позиції, зокрема і напередодні тих самітів, які будуть відбуватися? І от ви говорите про те, що Захід міг би там згодитися на деякі речі, що стосуються перемовин, да? Наскільки це рішення зараз може посилити наші позиції? Може і дуже посилити, бо це війна логістики. Як ви розумієте, ані окупанти, ані ми не тримаємо біля лінії зіткнення багато боєприпасів. Навіть мін для мінометів. Я їх вожу щодня, тому що їх, якщо ми посадимо на позиції, туди прилітає, вони бачать, звідки ми стріляємо, не завжди ми встигаємо втекти. Наприклад, минулої ночі, на жаль, по наших хлопцях, саме з мого підрозділу «Грім» попала міна, двоє в нас контужених, міномет розібрало на шматочки. Якщо там буде великий склад БК, ми його втратимо. Туди прилетіть обов'язково, бо в них є і арта, працює, і FPV-шек в них вистачає. Тобто ця ж теж, і вони кусаються, і ми кусаємось. Тому ані русські, ані ми не можемо мати біля лінії зіткнення багато запасів. БК, паливо, особовий склад. Це все тримається як надалі. Коли треба, підвозимо, підходять люди, хтось відходить. Так само і вони. Якщо ми переріжемо їм логістику біля лінії зіткнення, якщо ми будемо бити по складах, умовно кажучи, в Ростовській області, в Луганській області, далеко від лінії зіткнення, тим ворожим підрозділам, які тут на лінії зіткнення штурмують зараз часик, їм за дві доби вже нема буде чим стріляти, чим нас закидувати, що пити. Ну, без їжі там можна декілька днів, це не напряг ми пробували, а без води дуже важко, зараз жарко. Тому якщо цю логістику перерізати, розбити ці склади на території Росії, вони побіжуть до інших складів, де логістика працює, вони побіжуть на територію України. Нам навіть не доведеться їх гнати. Вони будуть відступати самі, бо без поставок, без логістики автомат, кулемет, танк, гармата перетворюються тупо на купу заліза, яка сама не рухається. На зовсім безполізне залізо. Так маємо вигравати, так схема працює. Пане Кириле, я дякую вам на тому. Спасибі, що ви доєдналися. Як завжди, прошу вас себе берегти. Дякую дуже. Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, політолог, був з нами на зв'язку. До зустрічі, спасибі.